Всім привіт! Спільно з Тумівольт, німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ ми вирішили започаткувати серію відеороликів про мобільність Львова. В кожному відео ми будемо розказувати про окремий вид транспорту, його переваги, недоліки, історію розвитку. І будемо це робити спільно з моєю колегою Мартою Пастух. Привіт! Сьогодні поговоримо про інклюзивний, доступний Львів. Послухаємо, які ж виклики, з чим стикаються люди з інвалідністю. Також почуємо, що ж було зроблено за останні роки, щоб місто стало більш доступне. А також почуємо, як ж батькам з візочками пересуватися містом. Розберемо 7 важливих правил універсального дизайну. І сьогодні ми не випадково на площі Двірцевій, а саме тому, що вона робилася за тими принципами і правилами інклюзії. Але давайте наперед розберемо, що таке інклюзія взагалі. Бо дуже часто інклюзивність розуміють під доступністю для маломобільних. Хоча насправді інклюзія – це значно ширше поняття. Інклюзія – це процес збільшення ступеню участі всіх громадян у соціумі. Якщо простою мовою говорити, то це рівні умови для всіх. Так? І тих рівних умов потребують в першу чергу ті, в кого є порушення фізичні або ментальні. І звісно, що воно додає можливості всім користуватися благами суспільства сьогодні. Площу Двірцеву ми взяли для цього відео не випадково, а саме тому, що тут було дуже багато залучених різних сторін для того, щоб ця площа вийшла такою, як вона зараз. Гарною і доступною, і функціональною. По суті, інклюзія та можливості, між ними можна поставити знак дорівнює, оскільки інклюзія – це рівні можливості для всіх. Ми з вами різні, як листки на деревах, але всі маємо мати однакову можливість доступу. І головним ключовим моментом в інклюзивності є саме створення рівних умов для всіх. І не говориться про те, що створювати якісь додаткові умови для окремих категорій громадян. Частіше інклюзивність застосовується до маломобільних груп населення, але помилково думати, що до маломобільних груп населення відносяться лише особи з інвалідністю. Насправді, до такої групи належать близько 30% людей, і це і люди з валізами, і літні люди, і люди, які отримали тимчасові травми. І тому на вокзалі, де дійсно маломобільних набагато більше, ніж в інших середовищах, тому що це подорожі супроводжуються валізами, як правило. Тому цей простір було важливо зробити доступним для всіх. Доступність – це дуже важливий елемент, і в містах Європи намагаються планувати середовище так, щоб воно було доступним для всіх. Це легко пояснити з позиції містобудування, а саме універсальний дизайн для міста, для того, щоб воно було доступним для всіх. І для людей на візочках, як вже говорили, і для батьків, котрі везуть дитину, і для тих, котрі тимчасово маломобільні, наприклад, на милицях, тому потрібно думати про те, щоб вхід в будівлю був без сходинок. В універсальному дизайні є всього декілька правил, які зроблять будь-який простір зручним, функціональним і комфортним для всіх. Їх прописав американець Рональд Мейс, який був прикутий до візка через поліомієліт. І сьогодні найкращими прикладами доступності є Лондон, Роттердам і Берлін. Цих правил є 7. І вони простіші, ніж правила перетину кордону в час пандемії. Перше – рівноправне використання. Це громадський простір без сходинок, на всіх рівнях поручні, для того, щоб було зручно усім. Друге
простір пристосований для різних людей. Наприклад, якщо ви спускаєтесь в метро і вам це окей зробити на ескалаторі, це добре, але має бути варіант ліфту для людей, котрим важко на ескалаторі. Так. Третє правило стосується інтуїтивного користування. Тобто, коли ви виходите з головного вокзалу, вам не треба шукати навігацію для того, щоб зрозуміти, що з одного боку громадський транспорт, з іншого боку автомобілі. Ви це інтуїтивно розумієте. Це якраз третє правило. Четверте правило про інформацію і про навігацію, щоб вона була зручна для всіх і зрозуміла. Одним з класних прикладів це, напевно, ви бачили різноманітні підписи дверей в туалет, і ви їх розумієте інтуїтивно, вам не треба перепитувати, як і що користуватись. Також добрим прикладом правило номер 3 про інтуїтивне використання – це є наші телефони і зелена кнопка «Прийняти дзвінок», а червоний «Відхилити». Так, ніби, щоб із інших галактик було зрозуміло, для чого такий колір використовується. В п'ятому правилі йдеться про те, що кожен може помилятись, і дизайнерам треба це передбачити. Особливо промаркувати небезпеку. Наприклад, як на пероні жовта лінія, що далі проходити не можна. Шосте йдеться про те, що простір не має вимагати від користувача певних зусиль. Тобто люди не мають ставати учасниками квесту, щоб добратися з точки А в точку Б. Їм це має бути зрозуміло. Так. Ну і завершальним штрихом в універсальному дизайні є якраз розмір. Це йдеться про те, щоб всім учасникам було зручно, незалежно від розміру, віку, ваги і інших особливостей кожної людини. Доступ до простору має бути у всіх однаковий, незалежно від фізичного стану. І сьогодні ми на Сихові далі досліджуємо питання доступності. Як ви бачите, багато просторів вже справді стали більш доступними у Львові. І зараз ми поговоримо з людиною, котра кожного дня з цим стикається, оскільки є на інвалідному візку. Це є Каріна Кардаш. Вона є лідеркою громадської організації «Група активної реабілітації». І вона нам розкаже, наскільки за минулі роки змінилася ситуація у Львові з доступністю для людей на інвалідних візках, а також дасть поради проєктантам, виконавцям різних робіт, як робити громадські простори, будівлі в місті, з такої, звичайно, користувацької точки зору, більш доступнішими і комфортнішими для людей. Каріна, дуже дякую, що ви сьогодні погодилися з нами зустрітися, щоб розказати з вашої точки зору, оскільки ви кожного дня користуєтеся, власне, простором в інвалідному візку. Розкажіть, наскільки для вас Львів доступний і чи щось змінилося? Я знаю, ви 4 роки тому переїхали до Львова. Чи щось змінилося за ці 4 роки? Так, змінилося. З мого власного спостереження стало більше робитися доступних переходів. І вони робляться якісно, тобто якщо пониження, то воно практично в нуль, і є плитка для людей незрячих, і в принципі, це дійсно якісна робота, мені подобається. Чи доступно пересуватися Львовом? В принципі, це можливо. Я розумію, що напевно є куди зростати, напевно точно, але в принципі переважно це можливо, якщо рахувати принаймні Сихів, де я частіше пересуваюся. В центрі трошки складніше через бруківку, власне. Це окрема така історія, окремий біль в пересуванні, в принципі. А так? З переходами, наприклад, якось є багато тут понижених переходів, так, що вам зручніше. Може, щось скажете про адміністративні будівлі, наскільки вони наразі є доступні для вас? Так. От зараз, наприклад, в цьому районі, де я проживаю, то є поряд поліклініка, вона повністю є доступною, тобто я можу зайти самостійно в неї і пересуватись по поверхах так само самостійно. Також тут є ЦНАП, він так само є доступний. І там є навіть доступний туалет, що класна річ. Я це відзначаю окремо, тому що чомусь робляться часто доступні ці штуки, але про туалети забувають. А тут є. Потім багато насправді. Що ще? Тут ще є Совбез. Він частково доступний. Всередину можна потрапити, на першому поверсі вже така пастка, там такий пандус ненормативний. І
От. І він ніби є, але Він ніби ним є, незручно. але та, Мгм. толку з нього Ви ще мало. попередньо розповідали, що громадським транспортом користуєтеся, і, напевно, хочете до водіїв звернутися. Так, мені подобається, знову ж таки, Сихів. Це зараз як реклама Сихова, але тут насправді є дуже багато транспорту, який принаймні веде в центр міста або там на той самий вокзал, там 16-й, 46-й маршрут, вісьмірка, трамвай. Але 46-й, 47-й ті маршрути, такі доступні автобуси. Є нюанс такий, що залежить трошки від людського фактору, наскільки водії готові дослухатися до того, яким чином потрібно під'їжджати до бордюру і робити це нормально. Бо часом ігнорують, часом говорять, да ладно, давайте я вас так підпихаю, але це не є окей. Окей, це під'їжджати в рівень і відкидати пандус при потребі, а не просто старим методом, як це було раніше, якось там заштовхнути, як піде. Бо це є небезпечно часто. Ну так, це правда. Часто в житті я зустрічаюся з такою проблемою, що в нас робляться пониження, робляться вже класні оці тротуари, де можна там навіть до будинку там під'їхати через пониження, але вони заставлені автівками. Це просто, це дуже велика проблема, тому що насправді в законодавстві немає ніякого закону, який би забороняв це робити. І тому тут лишається теж сподіватися тільки на якийсь людський фактор, але люди часто несвідомі своїх дій, і вони не розуміють, для чого це робиться і чому це так важливо лишати цей це простір вільний. І тому яким чином на них впливати на цих людей, а їх дуже багато, на одного вплинеш, інакший стане. Я не знаю. Тому в мене особисто є така галочка, що потрібно звертатись, напевно, якось до місцевої ради, з проханням, щоб якісь місцеві, напевно, не знаю, закони якісь. Мені видається, що багато людей роблять це ненавмисно, а тому, власне, що якось зовсім не думають про те, що комусь це може заважати. Тому, якщо ви подивились це відео, то знаєте, що ви заважаєте, якщо ви стаєте на дорозі, на проході для людей з інвалідними візками. До будь-кому, з візочками дитячими. Будь-кому. Це робиться не тільки для людей з інвалідністю, це робиться, в принципі, для громадського такого комфорту для всіх. Добре, дуже вам дякую. В плані інклюзивності міста в Європі рухаються вперед. І, наприклад, в Лондоні до Олімпіади в 2012 році майже з усіх тротуарів, де була бруківка, її забрали і постелили гладеньку плитку. У нас є добра нагода поспілкуватися з директором департаменту житлового господарства та інфраструктури Олександром Одинцем. І він нам підкаже, як це відбувалось в місті і як це все робилося. Отже, Олександре, дякую вам за можливість переговорити. Хотілося б запитати для початку, з чого взагалі розпочалося ця трансформація міста, щоб його зробити більш доступним? Який акцент основний робився? Напевно, почнемо з дрібного. Да? Тобто, з основних конструктивних елементів, які в нас є на вулично-шляховій мережі, те, що ми почали спочатку робити локально, це є пішохідні переходи. Спочатку ми робили просто пониження пішохідних переходів, потім ми вже прийшли до конкретного стандарту, і в нас прийнято рішення виконавчого комітету, яке окреслює всі вимоги до пішохідного переходу, до зупинки громадського транспорту. І, власне, основний акцент там робиться на елементах інклюзії, доступності. Так, там є вимоги до матеріалів, це все таке. І до пішохідного переходу у нас додалося пониження і вимоги конкретні до пониження. У нас додалася тактильна плитка, якої раніше не було. Так? Ми зараз ті пішохідні переходи, які були понижені, там, наприклад, 8 років тому, да, тоді не було тактильної плитки, ми зараз доробляємо в тактильній плитці. Додався матеріал самого безпосереднього покриття пішохідного переходу, тому що в нас в центральній частині, там, де є грубий брук, так, до євро робилися, і
та частина, яка робилася до Європроспекту Свободи, так, там у нас на переході, на жаль, грубий брук. Знову ж таки, та частина проспекту Свободи від Вороного від Гнатюка до Вороного, яка робилася у нас вже, здається, в 2015 році, там у нас вже римський камінь, так, тобто це вже для зручності не тільки маломобільної групи, але навіть там наших дам на високих підборах і мам з колясками, так. Тобто це впроваджено комплексу. Зараз у нас в нових проєктах однозначно це все є, так. І не тільки тому, що це передбачено ДБНами, а тому, що у нас робиться дуже на тому великий акцент, так. Тобто були певні проекти, наприклад, проаналізували ці пішохідні переходи і визначився план пониження бордюрів і, відповідно, організація доступності. Для того, щоб враховувати у всіх сферах з життя, розвитку, інфраструктури міста елемент доступності, було прийнято рішення, в першу чергу, створити комітет доступності. Власне, оці всі зараз напрацювання, які є у Львові, в тому числі вони є завдяки цьому комітету. Так? Тому що це виходить такий координаційний орган, який, тобто, ти ж розумієш, що для того, щоб щось провадити, має бути хтось, хто за це відповідає. От, власне, тут, звичайно, що на одну людину це все покласти неможливо, тому що це міжвідомча координація має бути, але туди входять представники і гуманітарного блоку, і так далі. Таким чином, аналізуються на предмет доступності, наприклад, робиться інвентаризація доступності аптек, робиться інвентаризація доступності якихось громадських місць, так? Робиться аналіз доступності навіть вбиралень, так? Я вже не говорю про вуличну шляхову мережу. Місця для паркування. Чітко кожна парковка, як службова, так і та, що робиться на конкурсній основі, там є місця для маломобільних груп. Тобто все це вдалося, в принципі, зробити, скоординувати, узагальнити і впровадити завдяки роботі комітету доступності. Так. Були різні голови комітету, не мінялися, склад мінявся, але загалом місто висловило свою позицію, так, розвивати цей напрямок. Також всі громадські будівлі фактично в нас зараз доступні. Та? І ми можемо впевнено сказати, що школи, садочки, ЦНАПи, районні адміністрації, лікарні, поліклініки, вони всі обладнані пандусами, ліфтами і іншими засобами для того, щоб зробити вулицю для того, щоб ці споруди зробити більш доступними. Зараз можна чітко сказати, в нас вже багато зроблено, і в нас є чітке бачення, що ми будемо робити далі. Це однозначно. І по всіх установах, так як ти казав. Почнемо з охорони здоров'я, наші ЦНАПи, наші районні адміністрації, там, де є в нас безпосереднє спілкування, туди, куди приходять люди, у нас однозначно, я думаю, що я можу впевнено сказати, що майже на 100% ми там вимоги доступності виконуємо. По нових будівництвах, там, що там говорити, там в ДБНах є, у нас інспекція арбудконтролю це моніторить. Бо є деякі претензії є там по новобудовах, по житлових комплексах, але останнім часом я щось їх не чую. Це було там років 5-7 тому. Збудували новобудову, там зробили якусь внизу комерцію, до комерції нема пандусів. Відповідно, це вже доробляли власники там приміщень. Хоча це неправильно, воно мало би бути спочатку. Зараз такого я не знаю. Воно не вводиться тоді в експлуатацію. Дякую за твій час, Олександр. Дякую за ту можливість переговорити. І я радий був бачити. До нових зустрічей. Якщо повертатися до Львова, крім того, що зроблено інфраструктурно, ще дуже багато було зроблено в інших напрямках. Наприклад, якщо ми говоримо про інклюзивність, то ми говоримо про низькопідлоговий транспорт. І ви знаєте, що за останні роки було придбано більше 300 одиниць рухомого складу. Якраз низькопідлогового – це і автобуси, і тролейбуси, і трамваї. Практично 80% автобусів сьогодні є низькопідлоговими від АТП-1. І приблизно 80% від Львівавтотрансу тролейбусів теж є низькопідлоговими. Єдина проблема, яку ще Львів не може так швидко вирішити, це низькопідлогові трамваї. Тому що вартість одного більше 1 мільйона євро. І для того, щоб замінити 130 трамваїв, які сьогодні є в парку, треба шалена купа грошей, яку сьогодні Львів не має. Але це такий процес більш сталий, розмірений, і звісно, що ми до того колись прийдемо. Крім транспорту, треба сказати, що і платформи теж зазнали певних змін. І сьогодні останні проекти навіть не мають таких платформ,
як називається, посередині проїжджої частини трамвай зупиняється і люди перебігають скоренько і залазять на ті сходи в трамвай. Сьогодні всі трамваї на нових вулицях під'їжджають до платформи. Платформи мають стандартну висоту 25 см, що плюс-мінус збалансовано для різних типів трамваїв. Львів продовжує рухатись в тому напрямку. Цікава ще позиція громадської активістки Юлії Гвоздович стосовно того, як все розвивається у Львові по доступності. Вона також є в громадській організації «Батьки в дії» та була однією з ініціаторок розроблення стратегії розвитку міста для дітей та молоді. Юля, розкажи, будь ласка, ти як активна мама, активна мешканка і в минулому скликанні депутатському дуже активна депутатка. Як ти взагалі оцінюєш інфраструктуру у Львові? Чи вона пристосована для мамів, татів з візочками? Що ти бачиш, де найбільший потенціал для розвитку? І що, на твою думку, за останній час такого відбулось, де відбулись покращення? Ну, насправді, мамою-активісткою я не завжди була, але, власне, коли народилися дітки, я відчула, що Львів для мене змінився. Принаймні, коли ти йдеш з нею з візочком і відчуваєш нарешті ці всі поверхні, безпосередньо дивишся, як дитинці, комфортно чи некомфортно, і хочеться просто діяти, і коли ти бачиш, що щось можна виправити, то, власне, не мовчати. Скажу чесно, що за останніх кілька років у Львові дійсно, особливо на тих відремонтованих нових вулицях, багато що змінилося. І, власне, завдяки і поглядам людей, які це роблять, і, звісно, державним ДБНам, тому що вони зобов'язують для маломобільних пристосовувати і тротуари, і переходи. Але, тим не менше, наш Львів – старе місто. І небагато на що можна вплинути, особливо якщо це стосується будинків. І там, наприклад, якихось магазинів, куди не скрізь візочки влазять. Але от, власне, те, що ми, принаймні, останнім часом звертали увагу, і за тих, там, хто вже 6-й рік пішов наші ініціативи «Батьки в дії», мені здається, що принаймні вдалося привернути увагу до того, що потрібно бути дружнім до дітей, до сімей, до людей, які входять також в цю маломобільну категорію. Зокрема, зараз почали робити нові об'єкти, наприклад, дитячі майданчики інклюзивні, креативні, на яких можуть бавитися дітки з різними особливостями. І вони дійсно нетипові такого європейського типу. Також багато закладів стали більш пристосовані до потреб сімей. Роблять пеленальні столики, роблять дитяче меню, роблять ширші двері, що дуже важливо. Комунальні заклади наші роблять кімнати дружні, власне, до дітей, де можна залишити от в ЦНАПах особливо, так, де можна залишити діток і там собі якісь документи підготувати. Ну і, звісно, громадські простори, де можна, колись не було стільки місць, де можна просто навіть сісти і погодувати дитину. Не було стільки лавочок, не було стільки тіньку, от так відверто. Принаймні, можливо, він був, але під ним не можна було нічого зробити, тому що там цей простір був просто такий транзитний. Тому є ще над чим працювати, але все ж таки я бачу позитивні зміни. В тому розумінні площа Двірцева якраз є таким прикладом універсального дизайну, де продумувались, де робились направляючі до слабозрячих, де робились підйоми і так далі. Тут, де би ви не вийшли з автобуса чи з автомобіля, ви можете ввести свою валізу зручно. Звісно, що є різний камінь, який застосовувався і для дизайну. До речі, на вулиці Чернівецькій вже застосовувався шліфований базальт, оцей чорний камінь. Єдиним, що лишилося недоступним на площі Двірцевої, як не дивно, це головний вокзал і перони, але це вже без Укрзалізниці місто самостійно зробити не може. І ми пробували на протязі 3 років якось це змінити. Лишився один пандус в частині приміських потягів. Вокзал далі є неінклюзивним, і для осіб з інвалідністю декілька років тому зробили ліфт. Біля нього розміщена і парковка для осіб з інвалідністю. Але щоб дістатися особам з інвалідністю на наступні перони, крім першого,
Це потребує надзвичайних зусиль, і як нам тоді відповів керівник головного вокзалу, що є чергові люди, які можуть вас піднести на сходах. Ну, таке собі рішення, так? Тобто, звісно, що потребують модернізації перони, встановлення ліфтів для того, щоб дійсно було воно доступно і щоб вокзал відповідав нормам інклюзивності цієї площі і вулиці Чернівецької. Великі зміни потребують багато часу, але дуже сподіваємося, що настане той час, коли кожен клаптик у місті буде безбар'єрним, доступним та комфортним для всіх містян. Бо це Львів. Чарівний, комфортний, мобільний. Перше правило. Я не знаю. Не знаєш його? Ідемо. Я не